Моє шанування, ви на ютуб-каналі Львів Медіа. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. До нашого ефіру з радістю доєднує Олександра Алфьорова, українського історика та офіцера Збройних сил України. Пане Олександре, слава Україні! Дякую, що доєдналися. Героям слава! Радий бути черговим на вашому прекрасному майданчику. З вашого дозволу привітаю вас та і всіх нас з 33-ю річницею відновлення української незалежності. І тут, знаєте, зразу це таке питання, чи коректно казати відновлення? Бо вже, бачу, знову пішли дискусії на цю тему. Ну, безперечно, що це відновлення української незалежності, не проголошення. Тобто, по суті, у нас в акті 24 серпня є таке слово, як проголошується незалежність, хоча в оригіналі Левко Лук'яненко, славної пам'яті, він домагався всілякими методами, щоб відновити незалежність, але тоді це не сприймали комуністи. Ну як це відновити? Отже, що СССР – це незалежна країна. Так? Насправді ми говоримо про відновлення незалежності, і тут нам треба просто зрозуміти, що історія держави – це не завжди, знаєте, якийсь кінцевий проєкт чогось. Бо навіть назва змінюється, навіть терміни існування держави змінюються. Ну, наприклад, там ще 200 років тому ми називалося Військо Запорозьке, яке така назва фігурує в документах, ми говоримо Гетьманщина або Козацька держава. Всі процеси відновлення держави, створення держави, відновлення, накладаються на величезну лінію під назвою державність, історія державності. Тобто об'єднаних культурними, ментальними якорями, історичними. Оце от процес, він як річка, знаєте, і подекуди величезні повороти, подекуди це можуть бути якісь каміння, але оця річка тече, вона наповниться, і це от наша державність. І безперечно, що назви нашої країни за весь час існування абсолютно різні, але там Україна, Українська Народна Республіка, Українська держава, Карпатська Україна, Військо Запорозьке, Князівство Литовське і Руське, Королівство Русь, сама Русь, власне. Але ми говоримо дійсно про відновлення держави, незалежності, в процесі державності. За цих 33 роки відновлення наша річка, на вашу думку, куди зробила такий, знаєте, дуже крутий поворот не туди, і куди зробила поворот в правильному напрямку, особисто на ваш погляд? Поворот не туди. Для мене це кілька конкретних напрямків, куди наша річечка державності вперлася в прогнилі береги. Перше, це відсутність люстрації, тому що еліти України 91-го, 2-го, 3-го, по суті, всі 90-х років – це червоні директори, це колишні керівники районних там чи обласних комітетів комсомольців, це колишні партійні чиновники. І, зрештою, нам тоді не вистачило сили, нам, це прогресивному українству, яке розуміло, що таке значення синьо-жовтого прапору, що таке незалежність, нам тоді не вистачило сили, і навряд чи вистачило, просто провести величезну люстрацію. Люстрацію, яка б розрізала це пуповиння зла, бо саме на цих от червоних директорах, саме на цих горизонтальних зв'язків між колишніми комуністами, комсомольцями, партійними діячами виростає такі кілька явищ. Перше, це п'ята колона Російської Федерації. Друге, це корупція, тому що саме олігархат виростає не на порожньому місці. Це люди, які досягнули своєї мети вийти з, скажімо, з бандитизму, але вони ж приватизували величезну державну власність, завдячуючи зв'язкам з колишніми чиновниками совєтськими. І тут я скажу, що зрештою період президента Кучми – це і був той період, коли насправді віддавалося все. От наша річечка зазнала таких величезних втрат, наша державність, тому що відсутність люстрації і поготів, від собі перше і друге скликання українського парламенту за незалежності. Це, здається, 12-13 скликання парламенту було нечислівником, ще з совєтських часів рахували. Тобто такий момент дуже важливий. Коли комуністи складали більшість в парламенті, коли комуністів забороняли, в 93-му році їх відновлюють.
коли вони перефарбовуються в соціалістів. В старі міхи налили старе вино, а молодь, по суті, не допустили. І якщо ми з вами подивимося на ці абсолютно крутезні історії, пов'язані з революцією на граниті, ну, скажіть, чи багато людей з тих учасників, які пішли на цей крок, опинилися при владі в 90-х роках? Ви знаєте, коли була Революція Гідності, я ще тоді була студенткою, і я приходжу в редакцію, така запалена емоціями змін, нарешті. І мені редакторка, пані Іра, яка була учасницею активної революції на граніті, вона каже, твої мрії розіб'ються. Це жорстка правда, тому що навіть підняли в 90-х роках віковий поріг, хто має право балотуватися, тобто голосувати ти йди, нормально все, а балотуватися в свої 19-20 років ти не маєш права. Щоб уникнути можливості передачі цього смолоскипа боротьби студентам. І це був теж один з таких больових моментів, коли насправді ситуація законсервувалася. Ну, потім, ви знаєте, ці політичні вбивства, в тому числі Чорноволу, наприклад, і низки інших українських діячів, Георгія Гонгадзе, це такі от найбільш знані, ну і, власне, Вадим Гетьман. Ми розуміємо, що цих людей вбивали за політичними мотивами для того, щоб не допустити переосмислення, що таке держава, і не допустити до влади, до принаймні, чи однієї з трьох гілок, чи четвертої гілки журналістської маю на увазі, допустити людей, які можуть подати інформацію і в цілому думають. Тому надзвичайно складно нам вдався 90-ті роки, в яких накопичилось оце зло, яке ми сьогодні розгрібаємо разом з вами в різних етапах. Тобто навіть, скажу так, що сьогоднішні заступники міністрів, яких беруть на хабарях, так, вони продукт 2000-х, але їм відкрили цю брамку в 90-х. Ми сьогодні говоримо про те, що починається ліквідація 5-го стовпа Російської Федерації в Україні, це Російської Православної Церкви, але ж насправді всі карти, щоб розіграти свою незалежну церкву, були в 91-92 році, коли це можна було зробити максимально вигідно для України. Тому що тодішні комуністи ще не були такими агентами, скажімо, Росії, і не було ще тієї Росії з ідеєю, знаєте, православного панування. Тому дуже багато моментів ми випустили в перші 5 років 90-х. Історія не має умовностей, якби, так? Але от тоді, коли були вибори в 91-му році, і українці більшості голосів, понад 61%, віддали за Кравчука на противагу 23 за Чорновола. Чому тоді Чорновіл не набрав більшості голосів? Ну, по-перше, знаєте, ці вибори, це ж ми маємо усвідомити, що це одна з віх історії України – обрання президента. Це теж назавжди увійде в літопис української державності, історії. І скажу, що при Кравчуку в 92-му році в Україну приїхав вже вкотре президент Української Народної Республіки в екзилі Микола Павлюк, останній президент. Ці, скажімо, традиції переховування, збереження української політичної, державницької історії. Микола Павлюк, як останній президент у вигнанні в екзилі, передає Кравчуку в 92-му році на першу річницю незалежності, передає клейноди влади. І це були такі моменти дуже, знаєте, важливі для нас. Чому переміг Кравчук? Ну, тому що Кравчук тоді насправді був достатньо відомою людиною. І людина, яка користувалася довірою у тих от, ну, скажімо, людей, які все одно тягнулися за пам'яті Совєтського Союзу, ну, і вони його бачили, безперечно. В'ячеслав Максимович Чорновіл була людиною, яка, скажімо, запалювала людей до боротьби, так, і демонстрував шлях, але цей шлях не завжди був всім зрозумілий, тому що, ну, уявіть собі, ну, ось вона УССР, і ось вона незалежна Україна, і багато людей, в принципі, не усвідомлювали, що треба робити різких кроків, бо
пасіонарії виглядало для них, для більшості співгромадян наших, виглядало як щось, що є чужим. І от тут справді так розставилися історичні карти, що обрав Кравчука. Знову ж таки, немає умовностей якби. Але чи ви погоджуєтеся з тією думкою, що Україна звернула не туди, коли не обрала Чорновіла президентом? Я дуже не люблю про це міркувати, але скажу чесно, що дуже багато людей зараз кажуть про те, що якби обрали Чорновіла президентом, то було б інакше. Я маю, в принципі, я не маю прогнозів передбачень, але у мене є великі сумніви, що тоді б ми справилися. Можливо, і справді був необхідний оцей, знаєте, механізм, який би контролювався. І Кравчук міг контролювати цей механізм, ніж Чорновіл, якого б не сприйняли. І, можливо, це був би відкат би назад після того, як будуть наступні президентські вибори. Ми маємо розуміти, що справді дуже важко думати над цим, але ота ситуація пов'язана з 90-ми роками, коли, по суті, чиновники залишились на місцях, і те, що комуністична більшість тоді проголосувала за незалежність України, звісно, потім референдум 1 грудня, який теж був історичний. Але в мене є глибокі сумніви, що в тій системі, яку б хто б не очолив, щоб було б щось правильне пішло. Я нагадаю, що, наприклад, деякі червоні директори, отримуючи зарплату в Україні, продовжували віддавати продукцію в Росію. Тому що так. Я нагадаю, що до 93-го року, за інформацією, архіви вже СБУ передавалися, ці папки про КДБшну історію передавалися в Росію. Тобто ми з вами навіть не усвідомлюємо, Чернігівська область, яка залишалась червоною, ці червоні директори, вона, по суті, захопила одну з найкрасивіших наших в історичному контексті областей. Це надзвичайно важко. І мені здається, що тоді поправили Чорновола, а не Кравчука, можливо, Чорновіл не мав би тих важелів впливу, який мав Кравчук. Зрештою, справді думати про це з сьогоднішнього дня дуже легко. Нам необхідно розуміти, що це були надскладні часи. І дуже важко було тоді, правда. Уточнення ще до запитання. Куди звернули туди, в правильному напрямку? Куди звернули туди? По-перше, євроінтеграція. По-друге, це отримання Томосу для Православної церкви України. По-третє, це прийняття Конституції в 96-му році. По-четверте, це прийняття грошової одиниці гривня. 96. З 96 та 2 вересня з апеляцією до тяглості історичної. Це прийняття тризуба, це прийняття синьо-жовтого прапора. Якби це навіть не смішно не звучало, але це та, скажімо, необхідна процедура, яка нам промовляє про спадок. І це було дуже важливо. Дуже багато інших було, скажімо, важливих подій, куди ми повернули туди, і я би тут згадав про початок 2000-х років. Україна без кучми, власне, почала величезну серію акцій протестних, які розбудили народ з цієї сплячки кінця 90-х. І одночасно продемонстрували, що депутати доторкані, що влада може йти на вимоги людей. І оця ситуація, пов'язана з Україною без кучми акціями, переросла в помаранчевий майдан. Що людям дарувало розуміння те, що влада насправді вона боїться об'єднаних громадян. І ця демонстрація, ми бачимо, вона абсолютно перейшла вже в революцію гідності. Ми не боялися. А це дуже сильно, скажімо так, впливає на в цілому психомодель шляху і розвитку держави. Тому ми туди звернули, говорячи про цінності, говорячи про справедливу незалежність. Ми звернули туди, коли обрали собі цілий набір елементів, пов'язаних з сакралізацією нашої держави, прапор, гімн, тризуб, назва грошової одиниці. Тобто поворот туди був глобальний. Але черв'яки, все ж таки ці корупції, ці всі червоні і біло-сині-червоні, всі ці
моменти, вони все ж таки були присутні. По суті, 90-ті роки – це як у будівництві будинку закладений фундамент. Як ми його заклали, такі в кінцевому результаті маємо стіни і таке житло. Перебудова фундаменту. Вона десь частково відбулася, частково ні. Ми позбулися цих радянських директорів і в силу їхнього віку, але спадщина, як ви кажете, лишилася в 2000-х. Це оці нові люди, які прийшли. Але я веду своє питання до того, те, що ви казали, до об'єднаності. Ми ж показуємо, що ми можемо боротися як з внутрішнім ворогом об'єднані, так і з зовнішнім ворогом. Тому що ця об'єднаність в 2014 році зупинила російський наступ, коли йшли добровольці, формували батальйони. І як би це не було, але говоримо правдиво, в спортивних костюмах. Зараз, в 2022 році, ця наша об'єднаність під територіальними центрами комплектування, де люди оголошувалися, зупинила його від того, аби знищити українську столицю і поставити нашу державність під реальну загрозу винищення. Як історик я маю навести якийсь приклад, і я його знаю. Це початок 18 століття, коли Карл XII, шведський король, з'єднується з військами Мазепи. Вони ведуть наступальні операції, звільняють Гетьманщину від московських військ, але в одному з не генеральній битві, але в одній з битв, це під Полтавою, вони отримали поразку. Потім вони відступають, Мазепа помирає, Орлик в еміграції, перше, робить закони, які були прописані, ну, скажімо, не за часом того століття, дивлячись наперед. Але тут я приклад наведу по Карлу. Карл XII, сидячи там, от на території сьогоднішньої Молдови, Румунії, сидячи там, чекаючи на збір нової армії, він просто постійно пише директиви до своєї країни. Що робити, як робити. А потім одного разу, через кілька років, сідаючи на коня з кількома своїми товаришами, просто перетинає всю Європу і опиняється в Швеції. Швеції, яка була вже реформована. Королем з еміграції, королем в час величезної війни, він просто робив закони. І, власне, це нам дає приклад, що ми можемо змінювати підґрунтя, навіть знаходячись у стані війни, жорсткої війни, такої війни, якої не бачила Європа з Другої світової війни. Тому підґрунтя треба, фундаменти можна міняти. Несучих стін у нас зараз, наші несучі стіни української держави були багато в чому просто продрявлені як і російською зброєю, так і молитвами РПЦшників за мір і єдинення Святої Русі. І спільним культурним простором. Так. Але що мене дуже радує, ми сьогодні з вами присутні на тих подіях, протягом цього парламентського тижня були дебати, працювали комітети, і був прийнятий закон, який забороняє діяльність іноагентів в релігії та в церковному устрою. От давайте просто подумаємо. Росія заходила до нас не про танки, не про гроші, так скажімо, а кількома конкретними патернами, підземними коридорами, які просто вселялися в нас. Це російська мова, це Пушкін, Калатушкін, видатна російська культура, як це можна дітям читати в Україні, Пушкіна в переводі. Заходила перша патерна, це мова, культура, рускоязичні челюсті, і тому подібне. А Адама Міцкевича «Олітва моя» ми всі читали в перекладі. Так, і питання, що ми настільки тупі, чи ми настільки розумні, так? І друга патерна – це була ця от конструкція побєди спільної. Так? Третя патерна – це була Російська православна церква. Російську мову як патерну, як засіб вбивства ми закрили, День Побєди закрили, і зараз йдеться про те, що наша держава вступила в нову епоху закривання третьої важливої гуманітарної патерни цієї, під назвою Російська православна церква, яка вже не має нічого спільного реально з церквою. Тому що літургія залишається літургією, але проповіді священників, духовенство, їхні вчинки, все це говорить, а навіть літургія вже направлена потім на освячену російською зброєю, так? Тобто вже літургія, яка мала би бути, скажімо,
абсолютно без втручання політики, вона вже. І тому це дуже колосальні речі. Це ми закриваємо з вами третій вхід в нашу свідомість, і цього разу, я сподіваюся, ми все зробимо. А оці три патерни, це ж якраз вони стояли в основі, були закладені кимось в основу нашого фундаменту державного. Що Україна не може бути без Пушкіна, Україна не може бути без побєди, Україна не може бути без правдивої релігії. От про побєду. Ви в одному інтерв'ю говорили про те, що оці, хто зараз прийшли до нас зі зброєю, російські окупанти, вони ж жили оцією міфологією «діди воювали, можемо повторити». Вони помруть, вони загинуть, з ними трапиться все, що завгодно в тому житті. І прийдуть їхні діти з фразою «Отці воювали». І єдиний шлях до перемоги – це не просто вихід на кордони 91-го року, а розвал Росії як такої. Я знаю, що це складно прогнозувати, але на вашу думку, чим більше війна буде в прямому значенні переходити на територію Російської Федерації, розвал приблизиться? Безперечно. Давайте згадаємо з вами таку дату в історії України 30 листопада 2014 року, коли відбулося побиття студентів на Майдані, що означало початок революції за євроінтеграцію, яка переросла в величезні події, які справді вже від назви кольорових революцій ми отримали з вами революцію класичну європейську 19-го чи 20-го століття. Безперечно, що ніхто не прогнозував, що побиття студентів призведе до загальнонародного обурення і консолідації нації. Перед цим же були, нагадаю, податковий Майдан, мовний Майдан. Наступали і на бізнес, сказали, от на бізнес тиснуть, треба точно, бізнес підніметься, бо у нас стільки ФОПів, у нас стільки не піднялось нічого. Мовний Майдан, зараз підніметься, люди за мову, ніхто не піднявся. Побиття студентів стало цією точкою неповернення. Яка буде точка неповернення в Росії, в Російській Федерації, ми не знаємо. Можливо, це будуть знову, пам'ятаєте, нещодавно там в Бурятії намагалися сказати, що ви там воюєте, нас б'ють. Можливо, це буде якісь інші процеси, пов'язані з конфесійною приналежністю, можливо, з якимись іншими економічними зонами. Ми не знаємо. Безперечно, що входження українських військ на територію Курської області – це дуже великий крок до продовження і остаточного розпаду Російської Федерації. Чому продовження? Бо вона розпадається з 1917 року. Розпадається, консервується в СССР, в РФ. І сьогодні ми говоримо, що ми не знаємо, де буде це от Кащеєва смерть. Так? Якщо в казці ми точно знаємо, що треба піймати цю гуску, зайця і це яєчко взяти, де буде голка. Але ж теж, знаєте, треба зрозуміти, де буде ця Кащеєва смерть, тому треба тиснути на всі моменти. Треба підтримувати, треба йти в Курську область. Треба на міжнародних майданчиках. Треба блокувати рахунки еліти путінської. Треба, можливо, підкуповувати. Ось тут же ж варіацій, де воно вистрілить, ми не знаємо. І зрештою, знаєте, розпад Російської Федерації, цієї махіни, вона може себе захистити армією. Вона може себе захистити КДБшниками, їхніми ФСБшниками, замовними вбивствами, підкупами і майданчиків новинарних в Європі, і політиків наших сусідів, наприклад. Можуть робити все, але, знаєте, вони не можуть себе захистити від розпаду навіть банально від сльози маленької дівчинки, яка втратила на війні свого тата. І ми не знаємо, де буде ця точка, на якій буде опертий той важіль, який перегорне всю систему. Якщо можна, ще одне запитання, бо ви згадали про Мазепу. Мені згадується в контексті цієї історії трагічної, на жаль, 1708 рік, Батуринська трагедія. Тоді світові видання вийшли з заголовками «Страшна різанина, вся Україна в крові, жінки, діти на вістрях шабель». По суті, пройшли століття, Росія повторила свої звірства, Буча, Маріуполь, ми можемо перераховувати Бахмут, тобто різні міста, на жаль, ми це переживаємо знову. Питання в тому, що навіть після Батуринської трагедії ми десь
І під силою тиску, і під силою пропаганди, і цього міфу нав'язаного, але все одно з ними мали якісь відносини, і навіть не якісь, а дружні, товариські, добросусідські, навіть так можна сказати. І чи тут теж, на вашу думку, історія буде циклічна, і ми знову з ними примиримося? І буде знову цей поворот не туди? Ви абсолютно правильно помітили про те, що скільки вони з нами не знущалися, все одно траплялися моменти, коли ми були вимушені жити в певних відносинах, стосунках. Після перемоги зрозуміло, що нам необхідно розуміти, що це тіло величезне, одна шестая суші, хоча і буде змінено в образах загальних, але нікуди ці люди не дінуться. І пам'ять про їхні злочини тут треба бути дуже важливим. Уявіть собі, що утворюється Білгородська область, Республіка Курська, Воронізька, Московська. І вони скажуть, це був Путін, це був росіяни, а ми тепер брянчані, курчані, москвичі і псковичі. І це буде важко, тому що це буде підміна понять, і це буде важко сприйняти. Тобто, дійсно, винуватись буде дійсно. Це система політична. Винуватцями будуть і брянчані, і курчані, і верніщані. Але, звісно, що та модель, яка має з'явитися після Росії, ми не можемо теж судити, яка, тому що вона все ж таки буде намагатися десь на рівні різних кордонів з нами товаришувати. І поготів, я би сказав, що будуть навіть такі території, які нам необхідно буде адвокувати і патронувати, щоб вони були противагою до інших, скажімо, суб'єктів колишньої Російської Федерації. Це важко розуміти, але Україна на цій території Центрально-Східної Європи, вона все ж таки має посісти ключове місце. Тобто ми є лідерами на цій конкретно землі, на цій території. Що буде з Білоруссю в майбутньому? Ми ж теж маємо зрозуміти, що отак от просто прибрати Лукашенка... Це далеко не кінець. Так, це не кінець. І навіть якщо там пройдуть демократичні вибори, якщо там пройдуть демократичні вибори, то хто туди першим зайде з бізнесом? Давайте розуміти, що Білорусь межує ще з кількома лідерами, які нам допомагають зараз. І ці лідери, звісно, будуть думати про те, як включитися в білоруську економіку, а відповідно білоруську політику. Чи є плани у нас з приводу цього? А вони мають бути. Тому тут скажу, що нам треба вже міркувати в цих категоріях, де робити ключові ставки, а де, наприклад, чекати, очікувати вирішення ситуації. Тому, безперечно, що не пробачимо ніколи. І їхні онуки мають боятися, а наші онуки мають пишатися перемогою. Але одночасно з тим ми маємо зрозуміти, що би Україна стала тут одним з лідерів європейських, і плюс лідером в цій частині Європи, ми маємо піти і не на досить популярні кроки. Тобто майбутня конструкція, яка розкладеться з Російської Федерації, має мати і таких партнерів, як Україна в якомусь моменті. Я тут би наголосив про, наприклад, ті республіки, які борються за свою незалежність. Наприклад, Чечня без Кадирова може бути прекрасним союзником України, бо за нашу свободу проти росіян воюють чеченці, і на це треба теж пам'ятати. Як приклад, батальйон імені Шейха Мансура. Батальйон Шейха Мансура, так, безперечно. Ми маємо розуміти, що у нас є союзник Грузія, яка зараз має дуже дивний уряд, але Грузія, яка має завойовані Російською Федерацією території, і це теж наш союзник. Дивлячись на стосунки грузинів і вірменів, і Вірменія має бути нашим союзником. Тобто, в принципі, весь світ чекає на те, як зараз складеться ситуація в політичному сегменті, чи переможе Росія, чи програє. Бо якщо відбудеться поразка, коли відбудеться поразка Росії, бо якщо це для них, для Заходу думки, буде чи не буде, для нас вона має бути критично, має бути, то після поразки Росії весь її, скажімо так, дипломатичний
дипломатичний підсумок, який вона збирала, так, ці 30 років, він паде в літу. І нам якраз треба буде підбирати ці зв'язки. Це наш природній, насправді, вектор. Пане Олександре, я вам дякую, що ви вийшли до нас в ефір, поділилися своїми думками та аналізом. Нагадаю, Олександр Алфьоров, історик, український офіцер, був з нами в ефірі Львів Медіа. В мене прохання до нашої аудиторії. Хто ще не з паном Алфьоровим на його ютуб-каналі, то, будь ласка, доєднуйтеся. Там дуже багато контексту історичного, аналітичного, і це важливо розуміти, аби, що називається, не ставати на ті ж самі граблі. Пане Олександре, дякую і слава Україні! Дякую щиро.